28-річний льотчик Роман родом із Львівської області, з родини військових. Розпочав свій бойовий шлях у 2020 році. Брав участь в операціях із перевезення різного вантажу та евакуації поранених гвинтокрилом Мі-8. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Від початку повномасштабної війни здійснює виліти майже на всі напрямки, зокрема і на Запорізький. Отримав нагороду орден Данила Галицького. Ви почали свій бойовий шлях, так би мовити, вже від початку повномасштабної війни, чи ще мали досвід раніше, починаючи, наприклад, з 2014, 15 і так далі? У 14-15 я був молодий, вчився ще в університеті, але виконував задачі по перевезенню ранених, або доставляли боєприпаси, ну, вантажі, скажімо так, перевозили ще під час ООСТа. Тоді ж авіацію ми по домовленості не використовували як бойову, ми використовували її чисто в транспортних цілях. Пане Романе, де вас застала повномасштабна війна? Згадайте той день, що ви, власне, робили? Чи вже була така бойова готовність і знали алгоритм дій, як будете діяти? Бойова готовність, звичайно, що була, тому що вже почали бомбити інші міста, міста ближче до сходу України, Херсон, Харків, якщо я не помиляюся, і ми вже цю інформацію мали. Ваш перший бойовий виліт уже в рамках повномасштабної війни коли здійснили? Перший бойовий виліт ми здійснили десь 27-го, напевно, лютого, 28-го, напевно. Це був Миколаївський напрямок, тоді на Миколаїв сунули дуже великі колони. І ми в складі декількох вертольотів виконували задачу по, ну, зупиняли ці колони, наносили вогневе ураження по них. Чим більше ти готуєшся до виліту, тим більше ти впевнений в тому, що в тебе все вийде, і тим більше в тебе шансу вернутися назад. Такого страху, як раніше, зараз нема. Звичайно, що страшно. Кожен бойовий виліт – це такий стрес для людини і страшно. Але, напевно, більше часу просто стало для того, щоб підготуватися. Бо, скажімо так, 24 лютого багато часу не було на підготовку ці перші дні. Я думаю, що багато людей молиться, я так же само молюся перед бойовими вилітами. Взагалі, мені здається, що всі люди, які попадають на війну, вони починають вірити в Бога і починають молитися. Ну, принаймні, ті, з якими я спілкувався. Та, звичайно, там помолитися перед вилітом – то 100%. Пройти сюди біля вертольоту, оглянути, погладити його. Вертольот теж має душу. Він теж живий, насправді. Просто для всіх воно виглядає, як металева машина. Та й все. А загалом, з усіх вилітів, які зараз здійснюєте також, який найбільше вам запам'ятався і чим? Найбільше мені запам'яталися в основному ці самі перші виліти, тому що це було щось таке, яке ми виконували в перший раз. Ну, тобто, полетіти на полігоні стрельнути ракетами – це зовсім інша справа, ніж коли ти летиш і знаєш, що тебе противник може збити, може підбити, може поранити. І так же само ти наносиш вогневе ураження по живій силі, і так само там люди. Ну, на той момент ми думали, що там люди, а зараз ми вже розуміємо, що там далеко не люди. Оці от виліти мені саме більше запам'яталися. Що б вам хотілося спробувати у вашій військовій кар'єрі? А то, звичайно, би хотілося спробувати на якихось нових вертольотах, краще якихось там, не знаю, натовських, американських вертольотах. Нема такого льотчика, який би не хотів спробувати політати на чомусь іншому. Всі хочуть політати на чомусь кращому. Хотілося б, звичайно, вдосконалитись, треба вчити англійську для того, щоб вивчати якусь іноземну техніку, бо вони всі на англійській мові. Ну, вчимось.